Рятувальники області закликають вінничан не виходити 19 січня на водохреща на лід. Його товщина сьогодні небезпечна, усього 5 сантиметрів. Наразі працівники МНС забирають з вінницьких водойм рибалок, проводять з ними роз'яснювальну роботу, а також планові навчання з порятунку людей на воді. Ухопившись за кромку льоду, чоловік почав кликати по допомогу. Його врятували МНСники. Як виявилось, тонув професійний водолаз, але, на щастя, не по-справжньому. Рятувальник 3-го класу Сергій Мельник був статистом і тільки грав роль потопаючого. 20 років чоловік підіймає на поверхню тіла людей, життя яких забрала вода. Сергій каже, спочатку навіть спати не міг, мучили кошмари. Перший раз дуже було страшно. Була така ситуація, що ось бачите плити такі. Я взяв трупа, закрив очі і просто тупо йшов. І я його загубив, вийшов ще на плити. І мусив вертатися назад. І знову це, считай, одного трупа я доставав два рази. Відтворюючи реальні події надзвичайних ситуацій, особовий склад управління МНС області, курсанти Вінницького вищого училища та річковий координаційний центр відпрацьовували способи та прийоми рятування людей на льоду. Тільки питання тренування. Воно відіграє велику роль, тому що тренування у нас буде проводитися щотижня, в кожному районі і один раз в місяць безпосередньо в обласному центрі. Рятування потопаючого за допомогою спеціального рукава та круга є найефективнішим, говорить лікар невідкладних станів Володимир Іващук. І на камеру дає поради щодо того, як поводитись непрофесіоналам у разі виникнення ЧП на воді. Каже, рятувати потрібно швидко і правильно. При температурі близько 1 градуса води людина може залишатися живою максимум 30 хвилин. При температурі всього 15 градусів – це від 1 до 2 годин. Оцінити стан потопаючого і викликати швидку – це перші дії порятунку. Ні в якому разі не знімати з потерпілого одяг, а тільки вкрити чимось теплим. Найкраще зігріваючий засіб при охолодженні – фольга. В плані дачі алкоголя на даному етапі пересічним громадянам забороняється, тому що адекватно оцінити стан пацієнта, чи він знаходиться все ж таки в комі, чи, можливо, в нього пригнічений ковтальний рефлекс, можна дати алкоголь, і пацієнт просто із-за цього одного ковтка може поперхнутися і захлинутися. Тому дача алкоголю, якщо вона й потрібна, надається тільки спеціалізованими відповідно лікарями або спеціалістами. На плановому занятті з порятунку людей на воді узимку рятувальники продемонстрували і техніку, яка є в арсеналі управління МНС Вінниччини. За словами його начальника Руслана Шевчука, вона многофункціональна при будь-яких надзвичайних ситуаціях, як ось цей апарат Марс-700. Глісер вінницькі рятувальники від профільного міністерства отримали ще 2 роки тому, але через паперову тяганину з його оформленням випробували тільки тепер. Марс-700 – катер на повітряній подушці Марс-700, значить, вмістимостю до 7 чоловік, значить, його характеристики такі основні. Скорость на воді він розвиває до 80 км на годину, на суші – до 100. Він може, на суші це мається на увазі по снігу, по болотяним місцям. Марс-700 наразі забирає з вінницьких водойм рибалок насильно. Рятувальники проводять з ним роз'яснювальну роботу, бо по-доброму зимові екстремали йти на берег не хтять. Тонка крига і плюсова температура не відбиває у них бажання виходити на лід, а сміливості додає алкоголь, розповідає головний МНСник краю Руслан Шевчук. Тож через ЗМІ він звернувся до населення із застереженням утримуватись від виходу на річку. Краще попередити, 100 разів попередити, ніж мати якесь горе. А ще управління МНС надіслало листа всім райдержадміністраціям та церквам області з проханням 19 січня на водохреща обмежити вихід людей на лід. Його товщина сьогодні лише 5 сантиметрів, а для безпеки потрібно 20 сантиметрів.